Класика світової кулінарії та літератури. Тільки на нашій кухні легендарні страви та книги зустрічаються. У цьому сезоні Енезіда розповідає про світову класику. А готувати ведучому Євгену Клопотенку допомагають українські культурні діячі. Про улюблені страви видатних письменників та їхні власні кулінарні секрети дивіться у єдиному в світі кулінарно-літературному шоу «Енезіда». Вітаю! Це «Енеїда» – найлітературніше кулінарне шоу та найсмачніша програма про книжки. Ми продовжуємо розмови про світових класиків. Сьогодні гість сказав мені приготувати римську пасту. Ну, ви уявляєте, паста по-римськи, вона коштує дуже дорого. Тому я вирішив, як завжди, зробити це все на український лад. І приготую її у гарбузі. Доброго дня! Добрий день! У вас є гарбузи? Є. Найкращі у всій країні, так? Є. Які? Супер. Як давайте єленькі, мені... Як кругленькі. Кругленькі хочу. А яка різниця між круглими та некруглими гарбузами? Ну, це вкусніший гарбуз. Це смачніше, так? А це хлопчик чи це дівчинка? Це дівчинка, бо красивий. Ага. Ну, давайте так. Хлопці теж бувають нічого. Нема питань. Добре. 100%. А чи можна по стук вибрати гарбузи? Можна. Треба так, як каучук обрати, щоб він був тяжолим. Це, щоб... Якщо він буде легкий, то серединка буде пустою. Ну, він гарний, бо він тільки зорваний, тільки з рядочки. Скільки з мене грошей за це? Давайте, я вам зважу. Зважте? Я зрозумів, чому краще вибирати те, що поважче. Воно буде дорожче. Та ні. Бо тому, що це буде пусте, всередині не буде що їсти. Так, так, я зрозумів, звичайно. Дякую вам. Щасливий. Ідемо щось готувати. Готуйте, хай получиться все смачно. Дякую. Ну що, ми купили смачний гарбуз, тепер підемо до томатів. Я купив гарбуз, і це такий мій секретик для приготування крутої пасти. Але не буває смачної пасти без смачних томатів. Тому я прийшов до вас, доброго дня. В минулому сезоні ви мені декілька разів продавали круті продукти. Я дуже рада вас бачити. А ви можете мені розповісти, чим вони відрізняються? Ось чим ці жовті від червоних? Це солодкі йдуть, більш сладкі помідорчики. Так. Це з кислиночки, сладко-кислий помідорчик. Це просто помідорчик можна як з города. Він без солі, коктейльний, да, можна їсти. Це черики-гібридики. Черики, дуже смачні, так. Да. Це мікадо, а це волове серце. Чекайте, мікадо і волове серце? Да, вони мікадо, такі схожі. Серце. Дуже вкусні. Це наче як серце, а це як, ну, незрозуміло, що. Ну, смачні помідори. Але вони такі м'ясисті, так? Вони да. Для приготування салатів більше підуть. Так, да, більше для салатів. Мені потрібно, знаєте, якийсь такий сорт, показали ось цей. Що це за сорт? Чорний принц. Чорнявий принц, саме чорнявий настоящий. Принц. Да? Ви казали, що цей сорт він такий і солоденький, і кисленький одночасно, да, так? Да. Це буде для соусу, може, тому що я буду тушкувати і робити такий кисло-солодкий справжній італійський соус. Саме найкраще буде. Тоді давайте, розважте мені 5 штучок. І 40 буде. Тримайте. Але мені пакет не потрібен, тому що в мене є еко. Добре. Ми за екологію. Добре. Давайте. Добре, ваша десяточка. Дякую вам за те, що ви знову продали мені такі круті помідори. До побачення. Хай щастить. Ще ми купили свіжі, класні томати, а тепер для ідеального соусу нам потрібно трішки квашених. О, добрий день. Добрий день. А я бачу, тут куча різних таких малосолів, так? Так. Да. А мені потрібні помідори. Ось є помідори. Так, є помідори. Це квашені чи консервовані? Квашені помідори. А ви самі робите чи ні? Да. А який у вас секрет, розкажете чи не розкажете? Я не розкажу. Ну, а може трішки так? Ну ви просто берете помідори, збираєте руками, потім складаєте їх у відеречко, і вони лежать. Да. Потім заливаємо, вода сім, узель. Ну, хорошо. Можна чесничок. Добре, чесничок, зрозумів. Ви колись робили соус помідори квашений? Із квашених ні. Бо, розумієте, мені треба сьогодні приготувати пасту, ну, вермішель, треба приготувати з якимсь соусом. І я перший раз в житті вирішив зробити соус з квашених томатів. Можна я один скуштую? Звісно, можна. Але я впевнений, що сподобається. У мене буде не лише квашені, але й свіжі. Буде такий мікс свіжих томатів і квашених. Ну, воно буде більше кисленьке і свіженьке буде таке. Якось так, що кисло-солодке. Він такий, знаєте, кисленько-ніжний, такий
Квашені краще, ніж консервовані, так? А вони довго можуть зберігатися? Ну, звісно. Можуть зберігатися до літа, до слідчого. Окей, тоді давайте мені... Ну, десь 6-8 штучок. 6-8 штучок. Для однієї порції, добре? А вони... Такі смачні, хочеться пальці облизувати. Але мені постійно каже, Женя, не облизуй пальці на камеру, а я не можу. Не можна облизувати пальці, так? Да? Ну як? Дивіться, тут весь смак на цих пальцях. Чому їх не можна облизувати? Це погано? Погано облизувати. Я зрозумів. Ви також проти облизування пальців. Я обожнюю ці квашені томати, тому що вони мають такий мінеральний смак. Дякую. Всі вчилися раніше цілуватися на томати. На помідорах? Так, да, а я на квашених. А кульок не помічний? Саме тому, можливо, у мене немає дружини. Ну, це не важливо. Скільки грошей? 15 гривень. Оп. Дуже дякую вам. До побачення. Ну що, ми купили всі інгредієнти, можемо відкритися на кухню, готувати пасту та дізнаватися, що це був за письменник, що таке їв. Сьогодні мене в гостях ведуча суспільного мовлення та театральна продюсерка Ярослава Кравченко. Привіт! Привіт, привіт. З пакетиком прийшла до мене. Мені сказали, до тебе з пустими руками не можна. Це правильно. Ярослава Кравченко. Театральна продюсерка та засновниця незалежного «Дикого театру». За перший рік існування його вистави побачили 20 тисяч українців, а сам театр отримав престижну премію «Київська пектораль». За освітою Ярослава – театральна критикеса, і під час навчання вона прочитала безліч художніх творів, а зараз надає перевагу професійній літературі. Ярослава дуже любить українську кухню. Але не в теорії, а на практиці. На відміну від сьогоднішнього письменника, який полюбляв готувати власноруч. В усьому світі, особливо в Україні, його знають як видатного письменника і драматурга. Але про його пристрасть до кулінарії не знає майже ніхто. Сьогодні у меню «Енезіди» – письменник, якого навіть Євген Клопотенко відгадав з першої підказки. Боже, це перший раз в житті. Дивіться, це випадковість? Це випадково. Надзвичайна гостя, яка здатна критикувати страви так, щоб це сподобалося навіть кухарю. Чекай, ти ще театральний критик? Да. Я про це не знав. Та захоплива містика, що наповнила біографію автора, його твори і навіть кухню «Енезіди». Я знаю, що сьогодні будемо готувати пасту. Знову пасту. Я впевнений, що це буде італійська. Ти теж ненавидиш пасту? Ні, я її обожнюю, але це вже другий раз, коли мені потрібно готувати пасту. І я, ну, першого разу це був не італієць, цього разу це 100% італієць, так? Ну, як сказати? Ти готовий вгадувати? Звичайно. Давай спробуємо. За цього чолов'яго дві країни борються між собою. І одна каже, це наш великий письменник, а інша каже, ні, це наш. Гоголь? Я так не граю. Ні, не те. Просто він народився там в Полтаві. Ну, добре, ще раз. Я назвав Гоголя, і Гоголь це прав, поки... Боже, це перший раз в житті. Дивіться, це випадковість? Це випадково. Тому що я просто не знаю нікого більше. Я подумав так, я нещодавно був в Полтаві, і в Полтаві там казали про місця Гоголя. Я думаю, скажу, що знаю, єдину людину. Це програма сюрприз, тримай. Дивись, насправді, давай так, давай ти... Скажеш мені одну загадку ще. Ти хочеш, щоб я ще раз зайшла і сказала. Блін, я просто так придумала, хотіла тобі сказати, що якби цей чувак жив зараз, він би просто не вилазив з салонів краси і від пластичних хірургів. Та ні, давай, це не ще підказки, з такими підказками. Блін, але це було прикольно придумано, я цілий ранок думала. Ну добре, нічого страшного, я вгадав, перемога за мною, таке буває дуже рідко. Піду пограю в лотерею, можливо, щось мені сьогодні вдасться. Гоголь. Тут тепер питання таке. Як його звали? Микола. Микола! А, бачиш, як тільки Гоголь десь з'являється, зразу починаються містичні речі. До речі, чекай. Тому будь обережний. Чекай, зараз ми говоримо про світову літературу, а він писав
про Полтаву, про диканьку, так? Yeah. А готувати ми будемо пасту. А Гоголь – це світовий письменник? Це дуже світовий письменник. Щоб ти розумів, у нього є такий твір, називається «Ніс». Його тільки на німецьку мову переклали 15 разів. Да, між собою перекладачі боролися за те, щоб перекласти краще цей текст. І Гоголь дійсно перекладений на всі світові мови, йшов на всіх світових сценах. У мене був такий список продуктів, ну трішки дивний, ну не дивний, як для італійського письменника нормальний. Це була паста, гриби, часник, але розумієш, я вирішив зробити щось смачне українське, тому що всі страви, ну паста – це італійське. Повинен бути пармезан дорогий, повинні бути дорогі продукти. Ну, але я не люблю такі. Я люблю такі простіші. А Гоголь любив? Ну і хай любив. Для Гоголя приготуємо в наступний раз. Зараз ми будемо готувати пасту в гарбузі. Я купив гарбуз, ми будемо готувати пасту прямо з грибами. Всередині? І прямо всередині гарбузі. Це буде дуже смачно. А, можливо, не по-гогольськи, але по-українськи. Вона буде народна. Така українська народна страва, яку зможе приготувати кожна господиня в себе вдома. Маючи гарбуза. Так. Супер. Готова? Я да. А мені треба щось робити? Звичайно. Будь мені допомагати. Для приготування цієї страви нам знадобиться гарбуз, квашені томати, російський сир, паста або звичайна локшина. Нам знадобляться помідори, шампіньйони, різна зелень, така як петрушка та м'ята, часник та якщо є імбир, але можна це і без імбиру. З самого початку я займуся гарбузом. Це така чоловіча робота. А тебе я попрошу нарізати помідори та гриби. По ти два помідора, три мені, гриби. Що як вмієш, так і нарізай. Краще середнім кубиком. Приблизно 1 сантиметр. Але бачиш, не розумієш. Нічого, все хорошо, все добре. Нарізай, як вмієш, а я потім все виправлю, окей? Кубиками? Ну, або як ти, ромбиками, вмієш ромбиками? Ні, я вмію тільки такими... Напівкільцями, вмієш? З кибочками, вмієш? О, да. На шинку з кибочками. Що ти мені ще досиш ніж? Ти хочеш що, тримати ніж? Тримай, це для тебе. Ти нарізай овочі, я буду готувати гарбуза. І, ну, що я буду робити з гарбузом? Я буду зрізати верхню частину, потім діставати всі внутрішні. І закривати. Таким чином у нас вийде такий гарбузовий горщ. О, круто. Так. Але я все ж не розумію, чому саме цю страву, як вона пов'язана з Гоголем? Слухай, насправді для мене це був теж дивний факт біографії, тому що коли ми в школі вчили про Гоголя, про те, що він 12 років їздив по закордонам, і про те, що він дуже довго жив в Італії і тусувався в Римі. Хто? Гоголь. Про це майже ніхто не розповідав. Люня такий був, добре. І щоб ти розумів, він довго був у Римі. Він там дійсно тусувався з різними, як то кажуть, меценатами, селебриті. Попивав каву, в нього навіть там була кафешка, де було його зарезервоване місце. Тобто Гоголь приходив, такі офіціанти все знали, все принес. І він дуже любив пасту. Більше того, він фактично був чуваком, який приїжджав, збирав сів, і казав, що зараз будемо готувати пасту, ви маєте це спробувати, це дуже крута штука. Деякі такі експерименти описували його друзі, як він не доварював макарони. Альденте. Раптом прибігає до нас Гоголь, витягає з кишень макарони, сир, пармезан та навіть вершкове масло. І просить, щоб ми покликали кухаря і пояснили йому, як варити макарони. Коли подали макарони, які за наказом Гоголя не були доварені, він сам взявся готувати. О, альденте, в перекладі з італійської на зубок. Навіть так? Так. Я думала, що це музичний те. Альденте. Ну, коротше, саме тому ми зараз готуємо пасту. Так, ти готуєш пасту. Ну, ми готуємо пасту, чому я? Оцей горщик, як робити, є якісь правила, як його обрізати і все інше? Насправді, дивись, ти просто береш гарбуз і очищаєш, як вмієш. Ми будемо його запікати. Чим товщі стінки, тим він буде довше запікатися. Ось і все. Тобто, якщо я хочу швидше, то треба, щоб вони були тонші. Все правильно. Але також не дуже тонкими, щоб вони не розвалилися. Знаєш, це така він використовується зараз для декору, чи його стінки теж треба буде їсти? Ні, він буде для декору, але якщо в тебе є велике бажання, ти зможеш з'їсти і стінки. Це така істівна тарілка. Ми робимо такий цікавий кулінарний хід. Знаєш, коли є борщ в хлібі, а існує паста в гарбузі. Клас. Ну, я насправді зараз це перше чую. Повернемося до Гоголя. Все, що пов'язано з Гоголем, це 100% якась містика. Гоголь – це дійсно така скарбничка цієї містичної України. Якісь дивні факти, дивні речі. У мене чомусь він асоціюється з чорним котом. З чорним котом. Всі бачили.
вечори на хуторі Близдиканьки. Я там був навіть. Ну, я маю на увазі кінематограф. Є там така сцена дуже містична, де кішка нападає на дівчину, знаєш, така чорна-чорна кішка, вона на неї полює. Ця сцена змальована з життя Гоголя. І є факти, які кажуть, що Гоголь в дитинстві вбив кішку. Тому що з ним... Гоголь в дитинстві вбив кішку, а потім приготував її? Його містика, як він стверджував, переслідувала все життя, тому багато творів, і завдяки саме містичності цих творів, Гоголя так полюбили ті ж німці. У німців не було такого письменника, який би так круто описував всі ці містичні, страшні сцени. Ну от власне, не забирай. А Гюго – це німець? Ні, це француз. А, окей. Чому містичний? Ти, мабуть, ще чув, що Гоголя поховали заживо. Але є скульптор, який робив посмертну маску Гоголя, який свідчить про те, що не переживайте, Гоголя не хоронили живим. До речі, недавно була штука в театрі в Суздалі, здається, заборонили і сказали театру зняти афіші, тому що там було підписано «Ревізор, чиновничий ад». І позвонили там, типу, з керівництва і сказали, ви що, не можна таке писати про чиновників, що вони попадуть у пекло, знімайте афіші, ми передивимося, чи можна ревізора взагалі показувати. Ти продюсерка театру, так? Дикого театру. Дикого театру, я знаю. І розкажи, що відбувається в цьому театрі? У нас є «Вій 2.0», але це сучасна версія Наталки Ворожби. «Вій», пам'ятаєш? Так, да, там був такий, як я наче зранку, коли мало посплю. Ну от, от, да, цей персонаж. Да. От Наталка Ворожбит залишила цього персонажа, але вона написала історію, як двоє французів їдуть в українське село, там, де ти був. Да. Їдуть вони чому? Тому що познайомилися з дівчиною Оксаною по Фейсбуку. Якщо пам'ятаєш, у Гоголя була панночка, її звали Оксана. І вони вирішають замість Нью-Йорка їхати в Полтаву. Приїжджають і потрапляють. Замість Нью-Йорка до Полтави. Це якась цікава історія, крута. Ну, можливо, куди? Нью-Йорк, Полтава? Я навіть не знаю, не знаю. А давай до Полтави. Вони полюбляють. Власне, ти розумієш? І вони зробили саме такий вибір, і цей вибір став для них фатальним. Фатальним? Там все плохо. Ну, окей. Да. Поки ти про фатальність поговоримо трішки згодом, я думаю, про Гоголя ще багато історій. А зараз перейдемо до приготування гарбуза. Дивись, я беру дві часничинки, чавлю дві часничинки ось так. Додаю трішки солі до гарбуза, часничинки дві. Ось так. Закриваю гарбуз, відправляю гарбуз до духовки, температура 180 градусів на 20 хвилин, для того, щоб стінки гарбуза стали трішки м'якими. Так, беру таку ємність гарну і до духовочки. Там пекло. Це Гоголь. Це Гоголь. Ти знаєш, ти дуже так поступив необдумано, взявши гарбуз. Ну, Гоголь проти, ти бачиш, він навіть не хоче, щоб ти в духовку засунув. Гоголь проти. Далі будемо готувати соус. Для цього нам потрібно обсмажити на пательні гриби та томати. Давай їх сюди. Ось так. Тепер я попрошу тебе нарізати дрібно зелень. Слухай, це м'ята, да? Так, м'ята. Скажи, оці штуки, їх потрібно відкидати, чи всю м'яту разом вона ріжеться і вона відкидаю. Корисна? Можна робити і так, але ти зараз відкидай. Да, ти вибрав дуже дивну таку штуку, яка для Гоголя була б травматичною. Це, власне, гарбуз, який ти готуєш. Тому що чуваку реально дали гарбуз. А, у нього не було дружини? А взагалі, історія особистого життя Гоголя, вона така теж покрита таємницею, але один раз він все-таки вирішив освічитися і запропонувати свою руку, серце і довгий ніс, і йому дали гарбуз. Насправді, якби Гоголь жив сьогодні, я думаю, щоб він просто ходив такі по вулиці і казав, та я асексуал. Ну, типу. Я асексуал? Ну. А це він як хіпстер. Ні, хіпстери – це не обов'язково асексуал. А сексуали – це люди, які свідомо відмовляються. Поки ми говоримо про асексуалів, я наріжу часник та наріжу імбир. А ти кажи мені про асексуалів, розкрий тему. Асексуали – це люди, які свідомо відмовляються від інтимних стосунків, які їм не потрібні. Ой, ну, звісно. В принципі, він дожив до 42 років і помер досить в ранньому віці. Коли його лікар з ним розмовляв і питав, Ніколай Васильович, дорогой, скажіть, а коли у вас останній раз було? Він такий, що було? Ну, в смислі? Ну, коли у вас були відносини з жінкою? Він такий повів, що ой, я не пам'ятаю і взагалі не було. А в результаті лікар каже, що він дійсно мав
можливо, секс один раз в житті, і то, коли вони з пацанами пішли в бордель. І Гоголь сказав, мені все не нормально. Сподобалось. А він такий, він був такий творчою натурою, до нього була така тонка душа. Він був творчою натурою, і деякі дослідники навіть кажуть, що якби сьогодні досліджували психіку Гоголя, можливо б йому поставили діагноз маніакально-депресивний стан. Тому що він дуже боявся людей, ну, тобто він не любив людей. Але, наприклад, у нього була звичка ходити по лівій стороні вулиці. Можливо, він британець був? Можливо. Він ходив по лівій стороні вулиці, і люди весь час його зачіпали, тому що знаєш, як люди ходять. І його це дуже гнітило, він приходив додому і сидів годинами вдома, і взагалі казав, що... Він такий інтроверт, асексуал і депресивний в нього маніакальний стан. Ну, і ще й людина, яка дуже вірить в містику і супер, все інше. Супер, це ідеальний набір для того, щоб стати відомим письменником. До речі, відомим письменником він зразу не став. Як ти знаєш, він народився в тому місці, де ти був, на Полтавщині. Він був дуже бажаною дитиною, бо до нього вже двоє дітей народилися мертвими. Для того, щоб він взагалі народився, мама дуже довго ходила в церкву, молилася. Потім батько зрозумів, що може треба звернутися не в церкву, до лікарів. І, власне, це допомогло Гоголю народитися дуже здоровим хлопчиком. Народився він не як люблять розказувати у нас, народився бідненький, бідній сім'ї. У Гоголя все було нормально. У нього була сім'я, у яких було 1100 гектарів землі і 400 кріпосних селян, щоб ти розумів. Так він народився таким нормально багато людей. Ну, да. Його мама, яка народила 12 дітей, героїня України. Вона вийшла заміж 14 років. Вийшла заміж за чувака, який був в два рази старший за неї. 28 було йому років. Ну, да. Як тобі? Я математичні знання показав. Красавчик. А поки ми тут рахуємо математику, я візьму сир, звичайно, російський сир, та натру його. Нам потрібно буде згодом. То мати його 14, батько у 18. Ой, батько було 28. Да. І вони почали створювати 12 дітей. Ну, це їм вдалося, тільки частина з них померла. Кожний письменник з якоюсь такою історією, що просто мені хочеться плакати, розумієш? Ну, що зробиш? Смачно. Інакше не станеш світовим відомим письменником, якщо в тебе не буде стільки трагедій в житті. Гоголь вчився спочатку вдома, потім в гімназії, а потім йому стає 19 років, і він вирушає в Петербург. А чому? Ну, шукати свого щастя. Насправді, Гоголь дуже мріяв стати актором. І в студентському театрі... І кого грати? Кажанів? Він грав спочатку жіночі ролі, і всі казали, що це дуже круто йому вдається. Ну, подивись. О, це мені вже Гоголь подобається. Асексуал, депресія, жіночі ролі. Ну, насправді, такі версії, як ти зараз подумав, вони теж є, але вони, звісно, не доведені. Канські. Якщо подивитися на всі портрети, які є при житті намальовані, крім оцей посмертної маски, да? Там кругом він з різними носами, тому що він штрикав весь час художників і казав, типу, чувак, намалюй мені інший ніс, мені це і не подобається. Серйозно? Ну, він комплексував дуже. Може, в нас найкраща версія, може, найгірша, я не знаю. Що, зараз беремо пательню, будемо готувати суп. Для цього я часник та імбир, обсмажу на олії, і додамо гриби та томати.